Гроші на ЗСУ. Із такою вимогою близько 200 людей вийшли на мирний мітинг у Запоріжжі. Серед них і місцева жителька Анна. Дівчина каже, вирішила долучитись, бо вважає, що витрачати бюджетні кошти на благоустрій міста нині недоцільно. Їх варто перерозподілити на потреби військових. Неможливо мовчати вже всі ці тендери, закупки, котрі йдуть не на фронт. Просто на це гидко дивитися і немає сил терпіти, тому варто виходити і говорити за свою позицію. Доєдналися до мітингу і волонтери. Ольга Гайдаш від початку повномасштабної війни допомагає військовим медикам на передовій. Вони начебто щось роблять, але для забезпечення військових на фронті, на мою думку, на мою особисту думку, вони роблять недостатньо. На жаль, навіть наших потужних, завдяки нашим небайдужим волонтерам, які збирають донати, не вистачає, щоб допомогти військовим, які знаходяться в лікарнях. Ми з цього приводу дуже нервуємо. Співорганізатор мітингу Богдан Загорулько каже, подібні мітинги відбулись і в інших містах України. Зокрема, у Запоріжжі до місцевої влади мають кілька вимог. Надати звіт про всі витрачені бюджетні кошти на Збройні сили з 24 числа 2022 року. Потім перенаправити кошти з депутатських фондів на закупівлю 200 дронів для бригад на запорізькому напрямку, які виконують бойові завдання, і для саме запорізьких бригад. Далі на наступний рік закласти не менше 10% бюджету на потреби військових. Далі скасувати тендер на закупівлю товарів, послуг щодо благоустрою, тому що це зараз громада міста вважає недоречним і не цільовим використанням коштів. Також, за словами Богдана Загорулька, виступають проти законопроекту номер 10037, який забирає кошти з місцевого бюджету на обороноздатність та централізує їх у Києві. Тому що тоді, посеред бюджетного року, у нас утвориться величезна дірка, і депутати нам скажуть, ми та раді вам щось купити, але у нас немає грошей. Ось і все, наші основні вимоги. Богдан каже, всі свої вимоги виклали у меморандумі до секретаря міської ради Анатолія Куртєва. Якщо не буде підписаний меморандум, якщо не буде отримано зворотній зв'язок, ми ще раз вийдемо без проблем. Наші військові зараз на передовій, вони не можуть бути тут, тому ми тут замість них. У прес-службі Запорізької міськради повідомили, що свою позицію щодо мітингу не коментуватимуть. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.